Намасте! Ти дивишся Comic Fan Travel? Ми Ранаєм Хейвова, і сьогодні ми дізнаємось трішки більше про перлину Індії. От як ви вважаєте, чи нормально збудувати найбільший склеп у світі для своєї дружини, яка померла при пологах, а після цього одружитись з неї сестрі? Слухай, що у нас там сьогодні? Храм любові? Прикольно. Що ще зберігає в собі найбільше мавзолеїв у світі? Про це дізнаємось просто зараз. Подорож до Індії не може обійтись без відвідування Тадж-Махалу, який знаходиться в місті Агра. До речі, Тадж-Махал – це така собі сленгова назва Тадж-Махалу, який вигадали самі індуси. І вони ж вважають його символом невичерпної людської любові. Його будівництво було ініційоване падишахом Шах-Джаханом в пам'ять про свою дружину, яка померла при пологах. Але це була його не єдина дружина. Після смерті Мамтузи її чоловік наказав збудувати Тадж-Махал, а сам одружився на її сестрі. Воу. Я не знаю, що це була, знаєте, така собі невичерпна любов чи тотальна жорстокість, але споруда вийшла те, що треба. Що ще зберігає в собі Тадж-Махал? На зведення цієї культової споруди пішов 21 рік. Тобто 21 рік, 22 тисячі будівельників із дня в день, будь то спека чи проливний дощ, будували Тадж-Махал. То поки не збудували його аж в 1653 році, здається. А за основу вони вирішили взяти білий мармур, який видобували за 300 кілометрів від самого міста будівництва. І чому саме білий мармур? Тому що він має таку собі унікальну особливість. День він білий. Ввечері він набуває такого собі рожевого відтінку, а вночі він сріблястий. Але і це ще не все. Стіни Тадж-Махалу були оздоблені дорогоцінним камінням, таким як агат, малахіт чи бірюза. А двері, які начебто символізують вхід в рай, вони були оздоблені найтоншим мереживом срібла. Слухай, а як ти думаєш, варто сказати, що пізніше дорогоцінне каміння, які двері були вкрадені, а зараз у храм любові служать мідні двері? Ні. Я також так думаю. І ще один цікавий факт. Згідно поширеного міфу, падишах бажав збудувати точнісінько таку ж копію Тадж-Махалу, але навпроти, із чорного мармуру. Проте йому це так і не вдалося, оскільки його ж син заточив його в покоях і скинув з престолу. Отак вирощують дітей. Що стосується фінансових питань. Щоб дістатись в Агар з Києва, вам знадобиться приблизно 21 і 1000 доларів. До речі, від 1 грудня 2018 року екскурсія до Тадж-Махалу, тобто лише для того, щоб зайти туди, подивитись, що там, як там, коштує 6 доларів. А якщо ви ще й бажаєте пройти без черги, отримати безкоштовну пляшку води і просто користуватись нормальним вибиральним, вам доведеться відвалити аж 11 баксів. Щоб скуштувати індійську національну кухню, раджу вам завітати в бамбу-кафе. По-перше, воно знаходиться неподалік від самого Тадж-Махалу, а по-друге, середній обід там обійдеться вам від 2 до 6 доларів, що в порівнянні з європейськими цінами, ну, не так вже й багато. І на цю суму ви зможете дозволити собі На цю суму, ти знаєш, що вони собі зможуть дозволити? Навратан бріїні. А це бріїні з фруктами і йогуртом. Дуже смачно і незвичайно. Ласі та особливий смачний часниковий хліб наан або парунту. Хліб, який печуть з використанням великої кількості вершкового масла. Індуси кажуть, коли ти йдеш до Тадж-Махалу, він начебто віддаляється від тебе.
А коли ти виходиш з нього, він начебто прислідує тебе. Тому моя вам порада, якщо ви все ж надумаєте відвідати Тадж Махал, то візьміть з собою заспокійливе. Тому що якщо він вас не вразить, то судячи з приказок індусів налякає так точно. А на цьому в мене все. Алла віда!